Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі». Тарасські запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування. Що потрібно робити, щоб не хворіти? Для того, щоб не хворіти, треба правильно питатися фруктами, овочі, займатися спортом. Ще треба займатися фізичними вправами, діяти зранку зарядку. Ще треба робити ранкові вправи. Одягатися потепліше. Пити ліки. Не їсти морозиво. Треба їсти вітаміни, займатися спортом і дихати свіжим повітрям. Пити гарячий чай. Пити лікарства. Можна подихати картошкою. Я бризкаю горло і смоктаю таблетки і тепло одягаюсь. Надо пити вітаміни. Потрібно мити руки і митися кожного дня. Треба робити різні вправи. Зранку робити зарядку, ранкові упражнення. Одягатися тепло, кушати фрукти, займатися спортом. Звідки з'являються хвороби? Ну, я думаю, що з того, що можна простудитися на вулиці. Коли зима стає холодно і люди можуть захворіти. Від мікробів. Хвороби з'являються, якщо ти що-то їш холодне, п'єш холодне. Якщо ти потрогаєш чужу собаку, то вони у тебе з'являться. Хвороби з'являються через вірус, який нападає через планети. Коли виходиш на вулицю в голій одежді, не теплій, і захворювають. Грязні руки, мікроби з'являються, коли не миті фрукти. Як пігулка розуміє, що в тебе болить? Тому що я себе некомфортно почуваю. А якщо я некомфортно почуваю, то мені дуже боляче. А ти болієш, ти вп'єш таблетку і тобі краще стає потім. Тому що таблетка для якоїсь болезні. Випити таблетку і полозати. Я ілі кашляю, ілі мерзну. Ну, треба пити таблеткою, так вона буде допомагати, що в тебе буде хворіти. Ні, я не можу придумати. Таблетка. А, треба полежати, точно. Тому що вона підходить під хворіння. Просто треба доказати, що в мене болить. Ну, вона відчуває. Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».